Виїзд з вулиці Героїв Небесної Сотні, частина дороги, на стан якої мешканці селища Рудне скаржаться вже не перший рік. Розповідають, що з року в рік після зими ям тут стає дедалі більше. Тому громада намагалася власними силами ліквідовувати вибоїни. Але це лише тимчасово вирішує проблему. До того ж, через стан цього відрізку виникають і проблеми з курсуванням громадського транспорту. У нас було 28-й автобус, він відмовився їхати і їхав через Зимну воду. І ми повинні були до метро ходити до епіцентру пішки по трасі, тому що немає тротуарів зовсім, та й все. Ви казали, якраз засипали вже, так? Ми засипали самостійно, за власний кошт, але ми не можемо, тому що великі автобуси великогабаритні їздять і воно постійно розбиває нам цю дорогу. ТТП не було, але машини чіпляють низом. І наскільки давно якраз тут ціяк? Та від зими, коли зима, сніг зійшов і асфальт. Просто автобусів шкода, 52-й ходить, знаєте, він до такий бідний страждає. Де коли ним їздимо, то воно машини людські так ремонтують. А всі машини, всі страждають, всі Рудно. Кажуть люди, що місцева влада поточного ремонту за роки так і не провела. Зараз ця територія перебуває під опікою залізничної райадміністрації. Комунальники кажуть, що вже оголошено тендер на проведення робіт. Десь до 18 чи 20 числа буде завершення подачі пропозицій, потім кваліфікація учасників, оскільки це міжнародні закупівлі. І орієнтовно десь на травень місяць, кінець травня, початок червня, в нас передбачено тільки буде визначення переможця і укладання відповідного договору на виконання цих робіт. Зазначають, що це будуть лише поточні роботи, оскільки капітальний ремонт цієї вулиці наразі не передбачений. Але у районній адміністрації запевнили, що їх точно виконають цього року. Давид Берішвілі, Христина Сковрон, Максим Ощіпко. Правда, тут Львів.